У Росії скінчились чоловіки. Окупанти почали закликати жінок до лав терористів. Відповідне оголошення виявили у соціальній мережі ВКонтакті. Там оголосили набір до батальйону БОРС. Мовляв, жінки створені не лише для домашньої роботи та дітей. У нас спочатку не було жінок, були лише чоловіки. Зараз ми вирішили спробувати запровадити жіночий снайперський загін та жіночий загін БПЛА, бо жінки також можуть. Моє завдання як командира загону – довести, що жінки створені не лише для супів та дітей. Так званим найманкам пропонують контракт на півроку із зарплатою понад 200 тисяч рублів. Якщо ж вони підуть на добриву облагодатну українську землю, то отримують 5 мільйонів рублів. Надія Ковальчик, телеканал НТА.